Слава Ісусу Христу! Привіт! Христос посеред нас! Дорога українська молоде! Хлопці і дівчата! Друзі! Ми знову наближаємося до Великого посту і хочемо запросити вас приєднатися до духовної мандрівки. Отець Сергій Гончаров – один із організаторів проєкту «Запости». Каже, у ньому священики-блогери Української греко-католицької церкви розповідатимуть про Великий піст у щоденних відеозверненнях у соцмережах. Зараз в часах війни є багато людей, які переживають духовну кризу. Багато просто перестали молитися, бо виглядає так, немовби Бог вже не чує молитов. Багато людей реально переживають темряву і самотність. І у нас сьогодні є нагода дійти до людей. Відео публікуватимуть щоранку протягом перших трьох тижнів Великого посту. Сьогодні священик-блогер із Закарпаття Тарас Бровді розповів про вплив посту на людину. Один проповідник американський сказав, що, послухайте, перший гріх Адама і Єви був пов'язаний з їжею. То задумаємося, може нам варто навчитися контролювати себе у плані споживання, у плані того, що ти їш, що ти споживаєш, для того, аби виходити зі стану гріха. Тому, товариство, чудова нагода. Чудова нагода, щоб відмовитися від якоїсь їжі, щоб відмовитися від напитків, щоб відмовитися від чогось, що тобі приносить задоволення, звичайно, аби показати своєму серцю, аби показати своєму духу. Ти володієш всіма речами, які в тебе є, чи речі володіють тобою. У першому своєму зверненні отець з Тернополя Роман Демош розповів уривок з Євангелії про спокуси Ісуса у пустелі. Ісус особисто здолав ці три спокуси диявола, переміг. Він вказує нам ліки, якими ми можемо перемогти спокуси. Це глибоке внутрішнє життя, віра в Бога та впевненість в Його любові. Так важливо не вступати в жоден діалог з дияволом. Зі злом не дискутують, і сьогодні ми це дуже добре розуміємо. Не вестися на його провокації, не вестися на маніпуляції, не дозволити собою маніпулювати і не дозволити себе спокусити. Такий проєкт створили 3 роки тому, коли в Україні запровадили карантин, розповідає отець Роман Демош. Цьогоріч тематика є особливою. Ми говоримо про спокуси Ісуса у пустелі. Кожен тиждень одна зі спокус, яку ми десь ґрунтовно розбираємо для того, щоб застерегти молодих людей від різних спокус. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.